Вітаю вас до вашої уваги. Програма «Один на один». 20 грудня працівники міліції відзначають не лише своє професійне свято, а й 20-річчя з часу створення міліції України. Отож, сьогодні про міліцейські будні, а також приємні події ми будемо говорити із начальником управління внутрішніх справ України в Рівненській області Василем Лазутко. Вітаю вас, пане Василю. Добрий день. Пане Василю, пропоную розпочати із статистики. Скажіть, будь ласка, скільки злочинів та правопорушень зафіксовано у цьому році і скільки їх вдалося розкрити? Правопорушень і повідомлень про злочин зареєстровано аж на 8 тисяч більше, ніж за минулий рік. Тобто ми в першу чергу звертаємо увагу на всі повідомлення громадян. Практично всі 100% реєструємо. Порушено на сьогоднішній день більше 7 тисяч кримінальних справ. Це теж практично на рівні минулого року. Тобто злочинність зросла, але зріс рівень кількість розкриття? Кількість повідомлень зросло, а злочинність практично на рівні минулого року залишилась. Рівненська і українська міліція відзначає 20-річчя з часу створення. Скажіть, будь ласка, з якими результатами, з якими підсумками роботи прийшли рівненські правоохоронці до цього ювілею? І якими розкритими злочинами можете пишатися? До речі, сьогодні ми провели урочисті збори особового складу керівного, запрошували всі керівників правоохоронних органів області, був присутній глава адміністрації області, голова обласної ради, заохотили співробітників кращих наших, навіть отримали службове житло, 4 керівника, в тому числі і одну із квартир дали пенсіонеру нашому. Дружина працює в нас, а чоловік зараз знаходиться на пенсії. Здобутки в нас на рівні України, я вважаю, непогані. Ми на третьому, на четвертому місці серед категорії ОС. Це третя категорія ОС по Україні. Серед їх це такі області, як Івано-Франківська, Тернопільська, Сумська, місто Севастополь. Що можна взагалі сказати, що є чим пишатись на сьогоднішній день. Як пам'ятаєте, ви розкритими розбійними нападами на банківські установи. Розкривали серії крадіжок ми по місту, по деяким районам. Затримали злочинців, зараз проводиться розслідування. Затримали декілька серйозних злочинних угрупувань. Якщо ви пам'ятаєте, по фальшивим грошам. Затримали 2 місяці назад, зараз проводимо розслідування теж. Ну і багато таких здобутків, що сьогодні ми довели особового складу, заохотили, ну практично заохочували кожного другого, тільки рядових і співробітників і сержантський склад. Тому що треба в першу чергу звертати увагу на підлеглих, керівникам і мені теж. Тоді в них буде якийсь стимул працювати. Буде стимули працювати, да, і будуть вони пишатися тим, що керівники не забувають про них. Василю Івановичу, я знаю, що окрім урочистого засідання, напередодні професійного свята, рівненські правоохоронці, можна сказати, відзначили такі два невеликі новосілля. По-перше, було вирішено досить велику проблему. Це було відремонтовано перший поверх поліклініки для працівників міліції. І ще одне новосілля – це відкрито нове приміщення для працівників відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Скажіть, будь ласка, як вдалося, власне, зробити оцю важливу справу і чи великі кошти, за чиєї допомоги і сприяння було це зроблено? 16 грудня урочисто ми відкрили перший поверх поліклініки нашої службової. Зараз всі умови є для медичних співробітників, для прийому наших пенсіонерів, в першу чергу, хворих співробітників міліції. Є база. МВС пообіцяла нам знову в січні місяці виділити медобладнання, якого не вистачає у нас на сьогоднішній день. Ця перебудова десь років 5, розмова з нею була, ми зробили практично за 2 місяці. Знайшли, у нас є фонд правопорядок, спонсорські кошти використовували, кошти за допомогою, яку надали обласна адміністрація. І так практично ми з державного бюджету не використовували кошти для перебудови капітального ремонту цього приміщення. Що стосується
дев'яти кабінетів відділу БНОМ, то теж раніше там була їдальня, переробили, зараз зробили всі умови для праці співробітників відділу, тому що вони сиділи практично в одному кабінеті. 10 більше чоловік співробітників. Зараз будемо чекати від них показників відповідних. Кращих результатів. Так. Василю Івановичу, ви сьогодні прийшли не з порожніми руками, а принесли з собою ще і книжку. Що це за книжка? І, наскільки я розумію, це також своєрідний подарунок до ювілею своїм колегам і працівникам міліції. Так, сьогодні ми вручали їх нашим гостям, а кожному райвідділу відповідну кількість видамо. Це наша книга напередодні нашого свята, 20-ї річниці. «Без права на помилку» називається, так? Тут практично всі співробітники, які за 20 років працювали, і начальники ОВС, до речі, я не знав, я, оказується, 12-й на сьогоднішній день начальник ОВС, який працює. Ну, не 13-й. Ну, так, будемо рахувати. Так що я думаю, що це приємний подарунок. Я думаю, колеги теж ваші ознайомляться із цим подарунком. Пане Василю, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що потрібно зробити для того, щоб підняти престиж професії правоохоронця? І чи з задоволенням сьогодні йдуть працювати в міліцію? Ну, щоб підняти імідж міліції, зараз і міністр внутрішніх справ в першу чергу звертає на це увагу і на урочистих зборах, на які запрошувався я і декілька наших співробітників, присутності президента України, він теж поставив завдання для підвищення іміджу міліції взагалі. І моя думка, в першу чергу, це потрібно, щоб міліція сама вела відповідне по відношенню до громадян. Тому що ми працюємо тільки для народу. І я з першого дня роботи в посаді намагаюся робити. Зараз, до речі, ми для підняття іміджу міліції проводимо разом з обласною державною адміністрацією кущові наради по районам, де спочатку проводимо моніторинг в кожній сільській раді, вивчаємо думку громадськості за роботу того або іншого співробітника міліції, мається на увазі, в першу чергу, дільничого інспектора міліції. А потім, от остання нарада була на базі Дубровицького району. До речі, після вивчення думки я для укріплення керівного складу призначив виконуючого обов'язки зовсім іншого району, співробітника досвідченого, який повинен навести порядок там. Є питання по деяким селам, по розкраданню лісу, по використанню незареєстрованої зброї, гладкоствольної. По незаконній діяльності, пилорам тих самих. Так, так. Ми вже... А от наскільки звичайний дільничний міліціонер може от з цими проблемами, як кажуть, впоратися? Ну, сам звичайний міліціонер дільничий не впорається. Потрібно, щоб і громадськість, і сільська рада на це звертала увагу. Ми ці проблеми обсуждали з громадськістю, з керівниками сільських рад в Дубровицькому районі. Я думаю, прийняли рішення, до речі, з контрольними термінами. Я думаю, що результати будуть. Зараз плануємо провести таку нараду на базі і Володимирецького району, і Зарічнянського, і Ракітнянського району. Тобто в поліцькій зоні, тому що, якщо ви чули, кожен практично тиждень реєструємо злочини, тяжкі, з використанням зброї, напади на єгерей, браконьєрство. Оце такі проблемні питання в тому районі. Оскільки ви вже цю тему... стосується підняття іміджу міліції, престижу, то, ну, як би так сказати, що на сьогоднішній день, я думаю, що і міністра внутрішніх діл, і мене особисто поки що не влаштовує той імідж, на якому ми працюємо зараз. Тому що довіра населена дуже мало до роботи міліції. Будемо підвищувати. Я вважаю, що з допомогою громадськості, з допомогою місцевих органів влади ми це можемо зробити.
Ну, будемо принаймні на це сподіватися. Так. Я думаю, що з боку держави також будуть Я докладатися надіюсь, так. відповідні зусилля, і матеріальне забезпечення також буде належним. А на Це ж сьогоднішній день, не останнє, так. Да. На сьогоднішній день як можна оцінити от, власне, матеріальне забезпечення правоохоронних органів? Це і транспорт, це і пальне, це і та сама зброя? Транспорт є. Пальне виділяється практично з МВС, зараз проблем ніяких немає. Підвищили наказом міністра підвищена заробітна платня спецпідрозділом. Беркут є такий спецпідрозділ у нас, Сокіл. Патрульно-постова служба зараз комплектується. До речі, півроку не було набору в МВС. Зараз почали комплектувати патрульно-постову службу для того, щоб люди на вулиці спокійно себе відчували. Підвищили міністр останній місяць, підвищив заробітну плату керівникам міськрайвідділів на 1000 гривень. Ну, це і принаймні відчутна так, різниця, звичайно. В тому числі і мені, як керівнику, підвищив зарплату теж на відповідну суму. Так що я вважаю, що і в перспективі треба, в першу чергу, я думаю, що і карному розшуку підвищити зарплату. У своїй промові президент звернув увагу, щоб підняти престиж співробітника карного розшуку, в першу чергу. І тим же і слідчим, і іншим службам, які працюють в органах внутрішніх справ, в системі взагалі МС. Якщо говорити в цілому про систему, зараз практично на всіх рівнях говорять про реформування. Це стосується і житлово-комунального господарства, і галузі освіти, і медицини, і тому подібне. Не залишається осторонь і, власне, правоохоронна система. Якщо говорити і про, власне, систему, в якій ви працюєте, яких змін, на вашу думку, і реформ потребує, власне, правоохоронна система? Ну, і нас чи потрібно щось змінювати? Потрібно. Практично рік у нас реформування відбувалось. Управлінський апарат скорочується, у нас на 140 керівників скорочений управлінський апарат, але за рахунок цього ми укомплектували міськрайвідділи, тому що великий некомплект був у службі дільничих інспекторів міліції, патрульно-постової служби і в інших підрозділах. Скоротили на 50% співробітників ДАІ, я вже казав за це. Ну, не всі пішли на пенсію, залишились, зараз працюють в других службах, і питань ніяких немає до їх. Це виправдано? Так, такий крок? Я вважаю так, тому що, ну, не то, що багато, але ж занадто було співробітників ДАІ, але ж вони не завжди впливають і можуть сприяти тому, щоб не було скоєно дорожньо-транспортної пригоди. Ні, от, власне, як можна вплинути на те, щоб зменшити кількість ДТП на автошляхах, адже на Рівненщині зараз досить такі багато, практично рісніють шпальти. Але ж у нас на 5% менше скоєно, чим за минулий рік дорожньо-транспортний пригод взагалі. Але як би там не було, у ДТП так, гинуть люди. Кожен, чи да, можна кожен вплинути на те, щоб от, насправді, свого часу, я пам'ятаю, коли прийняли закон про те, що будуть підвищені штрафи, трішки водії якось заспокоїлися і менше порушували правила дорожнього руху. Зараз знову ж таки, ну, закривають очі. Є така проблема. Да. У нас чи траса. Можна вплинути взагалі? Чи це залежить виключно від свідомості того, хто перебуває за кермом? І не тільки, і від роботи співробітників ДАІ теж залежить. В першу чергу профілактична робота серед учасників дорожнього руху. Ми навіть зараз і хочемо, щоб з нами працювали, проводили практичну роботу і служителі церкви. Уже такі випадки є. Тобто такий соціальний момент, так, хочете застосувати. Видають іконки, їм проводять бесіду, співробітника ДАІ одне може сказати, а служитель культу зовсім по-іншому до цього відноситься. І вже по деяким районам у нас є результати. І народ це ноу-хау так знає за нього. Сприймають нормально. Сприймають нормально, так. І навіть і вдячний деяким співробітникам ДАІ, що вони стоять. Ну, будемо надіятися, що насправді так. будуть Але замислюватися. Багато ще залежить від роботи співробітників ДАІ. Ну, і від учасників дорожнього руху теж залежить, як. Де він отримав те посвідчення, які стаж у нього, ну, і від інших, і в тому числі і від здоров'я тих, хто керує транспортним засобом. Чи буде поновлено пост біля Корця на автодорозі Київчук? Ми внесли пропозицію, вже зараз розглядається питання в МВС, в постанову Кабінету міністрів будуть внесені зміни. Обов'язково буде у нас там пост, такий, як і
на в'їзді в область з сторони Львівської області, і на Сарнах у нас працює. Василю Івановичу, нерідко можна почути скарги від людей на різного роду шахраїв. Починаючи від вуличного шахрайства, де просто виманюють гроші, і закінчуються тим, що шахраї приходять особливо до старих і немічних людей в двір, на подвір'я, в будинок, і, можна сказати, нерідко забирають останні гроші. Що можуть тут працівники міліції, що можна порадити, оскільки нерідко вам так само доводиться тільки констатувати факт? Тобто, чи можемо ми застерегти якимось чином людей? Шахраїв, в першу чергу, використовують осіб похилого віку, пенсіонерів, одиноких людей. Використовують їхню довіру? Так. У нас люди, що довірчиві, заходять в будинок або квартиру, починають з того, щоб попити води, перепеленати ту дитину, і потім використовують там можливість проникнути в інші кімнати або там, де знають вони, що старі люди хранять або зберігають кошти. Такі випадки у нас, я на попередніх своїх виступах казав, і в Зарічнянському районі, де особи ромської національності під приводом обміну грошей. І в Демідівському районі, до речі, у нас там затримала дівчина у своїй родички. Навіть закрили ту шахрайку в хаті. Ми заохотили ту дівчину, запрошували до себе в управління. Тобто громадяни теж певним чином так, сприяють розкриттю злочин? Так, є. Наші виступи, я думаю, допомагають людям, щоб вони орієнтувалися ситуацією. Я вимагаю від керівників міськрайвідділів, щоб вони народу розказували, що є такі випадки. Навіть всі ці шахраї з інших областей приїжджають в Рівненську. А от чи часто доводиться розкривати такі злочини і, скажімо, повертати вкрадене чи майно потерпіле? Якщо по гарячих слідах розкривається злочин, то повертаються. В основному, що беруть? Тільки кошти. Що дуже важко потім довести. Так, да, ювелірні вироби. Зрозуміло. Ви вже певним чином розпочали розмову про Рокитнівський район. 13 грудня у селі Вежиця Рокитнівського району браконьєри підстрелили працівників Рівненського заповідника. Відомо, що за фактом замаху на вбивство було порушено кримінальну справу. Чи можемо ми сьогодні вже говорити про якісь результати? Так, заарештовані, підозрювані. Відомо, хто? Так, затримали, вилучили зброю, затримали в порядку статті 115 Кримінально-процесуального кодексу. Зараз кодексу, зараз проводиться розслідування, вивчаємо причини. Є випадки, перевіряємо всіх власників, кого є зареєстрована зброя, але ж є інформація, що багато випадків, де використовують незареєстровану зброю. Навіть в цьому випадку є одна із рушниць незареєстрована. Вилучається така зброя? Вилучається обов'язково, складається адмінпротокол. Я звертаюся до жителів Ракітнянського району, інших поліських районів. Будь ласка, не використовуйте незареєстровану зброю. Здавайте, є добровольно здають зброю, ніяких наслідків. Ми, до речі, тиждень назад проводили операцію «Зброя Бухівка», то ви получали до десятка єдиниць зареєстрованої зброї. Вилучали примусово чи добровільно? Примусово. Добровільно раніше здавали, місяць назад у нас була операція. По добровільній здачі? Так. І були випадки, що люди самі приносили, але ж є у людей ще не зареєстрована зброя, є така інформація. В тому самому Рокитнівському районі не так давно було обстріляно офіс однієї із політичних партій. Ви тоді обіцяли, що цей злочин також буде розкрито. На сьогоднішній день які результати, що відомо по тому, хто і з яких причин? Так, зареєстровано у нас 4 випадки використання газової зброї. По невідомий злочинець на той час, починається з жовтня місяця, виїжджав в нічний час на велосипеді і стріляв безпідставно в вікна осередку одної з політичних партій. Чисто з політичних мотивів? Ну так, на сьогоднішній день вивчаються причини, чого. На минулому тижні затриман підозрюваний житель того ж району, де це було,
людина вже більше 50 років. От чомусь. А що може очікувати такого правоохоронця? Порушена кримінальна справа за злісне хуліганство. Затриман, так. Три факти порушені кримінальні. Три факти по даному порушено по статті 296 злісне хуліганство. І зараз проводиться розслідування, затриманий в порядку статті 115 Кримінального процесуального кодексу. Дає покази. Зрозуміло. Вилучен той пістолет, з якого вилучен велосипед. Людина не молода вже. Тобто, які б у людини не були політичні погляди, застосовувати зброю в будь-якому разі не варто. Не можна, так. Пане Василю, ваш попередник майже 100% міняв керівний склад. Ви також свого часу, коли прийшли на посаду, підбирали кадри за своїм певним принципом. Скажіть, будь ласка, який, власне, принцип підбору формування власної команди? І що важливо, які моральні цінності, можливо, важливі для вас при підборі кадрів? Ну, за це я вже неодноразово казав, що практично всі керівники, кого ми призначаємо, це місцеві. 90% місцеві керівники. Що стосується начальників міської відділі, то крім одного, всі місцеві призначені на ці посади. У мене, як у керівника, і у колегії, я думаю, така думка, в першу чергу призначались за професійними даними, за досвідом роботи, в першу чергу роботи в оперативних службах. Ну і одною з якостей, потрібно було, крім того, це порядність. І відповідне відношення до цих підлеглих. Якщо авторитету немає у керівника, то і роботи не буде ніякої, показників теж. Відомо, що ви особисто виїжджаєте на важкі злочини. Скажіть, будь ласка, що тут спрацьовує? Ви не довіряєте своїм колегам? Чи, можливо, ви вважаєте, що тут більш потрібна ваша фахова підтримка, порада і допомога? Довіряю всім, тому що я їх практично всіх вже призначав на свій час на посади. Але ж якщо скоєний тяжкий або контрольний злочин, то потрібно мені особисто знати всі обставини. І не виїжджаючи на місце події, не можна все з доповіді того керівника, все опанувати, все зрозуміти, що там було. І для контролю за роботою слідчо-оперативної групи, я думаю, що це на кінечний результат це впливає. Як ви боретеся із так званою металевою лихорадкою? Відомо, що є бізнесмени, які, власне, наживаються на крадіжках чорних і кольорових металів. Нерідко навіть не замислюючись над тим, які це може мати наслідки. В результаті знеструмлюють інколи цілі населені пункти. Наскільки в нас є такими частими такі випадки? І чи можливо, от, власне, боротися із подібними правопорушеннями? Так, можливо боротись. Тому ж ні одному дільничому, який працює і обслуговує декілька населених пунктів, потрібно знати цю інформацію. Ми от на цих нарадах з громадськістю вимагаємо від їх, і глава адміністрації області теж питає в них, щоб вони інформацію давали міліції. Тому що не все можна знати, але ж ті, хто приймає, і ті, хто зловживає спиртними напоями, які носять туди той металобрухт, то з цією проблемою треба боротися разом. Є відповідні результати під час відпрацювання районів. Ми в Дубровицькому районі виявили декілька таких пунктів, навіть на дому приймають металобрухт. Або якщо невелика сума, то складаємо гідрокол. Якщо є підстави для порушення кримінальної справи по незаконній трудовій діяльності, порушуємо кримінальні справи. Василю Івановичу, ви стали ініціатором залучення працівників міліції до так званих культурно-мистецьких заходів. Нещодавно навіть вони побували на одній із вистав у Рівненському музично-драматичному театрі. Я знаю, що і безпосередньо до працівників міліції приїжджали з виступами. Артисти, скажіть, будь ласка, яку мету ви тут переслідуєте? Ви хочете їх залучати чи культурно збагатити? Чи будете продовжувати це в майбутньому, подібну практику? Що це так, дає? Так, обов'язково. В січні місяці ми запрошуємо, вже є домовленість, запрошуємо президентський оркестр з Києва. Безпосередньо в управління? Ні, в драмтеатр, де будуть співробітники, керівники разом зі своїми дружинами, щоб вони почули, побачили цю виставу, виступ. Теж наших
вони президентський оркестр, практично всі співробітники внутрішніх військ МВС, учасники цього оркестру. От, на вашу думку, що це дає, власне? Ну, це дає, навіть на останній виставі, де у кого і сльози на очах були, з такими оваціями, зі слів директора драмтеатру, що він навіть не бачив, що міліція так значить, приймала. Значить, певний ефект є, і результат також той, на який ви розраховували. Я думаю, що да, тому що робота кожен день, але ж треба, щоб відпочинок у людей був. Навіть з дружинами, тому що дружини рідко бачать своїх чоловіків. Вони постійно на роботі. І вихідні, і святкові дні. Я думаю, що дружини мені подякують за це. Думаю, що так. Василю Івановичу, які завдання ви ставите перед своїми колегами, перед підлеглими? От, скажімо так, сьогодні професійне свято працівників міліції. На що націлюєте? Ну, по-перше, завдання зараз закінчити нас відповідними показниками цей рік. Щоб не було, в першу чергу, надзвичайних подій серед особового складу. Ну, а по всім іншим критеріям оцінки, по розкриттю тих і контрольних, і тяжких, і нетяжких злочинів, по розслідуванню кримінальних справ, по результатам роботи служб громадської безпеки, вважаю, що ми деяких результатів здобули на сьогоднішній день. Але ж треба, щоб заділено минулий рік уже був у нас. Ми працюємо над цим. Закінчимо рік. Відсвяткують люди. Ми будемо забезпечувати охорону громадського порядку під час новорічних свят. Так що робота йде. Ви особисто вже спланували, де будете зустрічати різдва новорічні свята? Як будете відзначати? Мабуть, на роботі буде зустрічати. Тобто будете тут на Рівненщині? Скоріше всього, да. Зрозуміло. І буквально кілька слів, як готуються рівненські правоохоронці до 2012 року, відповідно, там же Євро-2012. Якісь результати зрушення і які, так, власне, є. Націлення? У нас є вже і словник ми зробили з Острозької академії. Скоро ми представимо всім, я думаю, в цьому році. Групи навчаються, вивчають іноземну мову. Спецпідрозділи тренуються щотижнево. Ми будемо приймати і забезпечити охорону громадського порядку в місті Львів. Так що робота є і робота йде. Ми практично готові на сьогоднішній день, щоб виїхати до міста Львів і виконувати завдання міністра. Зрозуміло. І за традицією, у вас є кілька хвилин для того, щоб звернутися і до своїх колег, з якими ви працюєте, і до підлеглих, перед якими, власне, і ставити ті важливі завдання, які вони мусять виконувати. Прошу. Шановні співробітники Рівненської міліції, я вас особисто і від себе, і від колеги поздравляю зі святом 20-ї річниці міліції України. Хочу побажати вам, в першу чергу, здоров'я, щоб ви з задоволенням йшли на роботу і завжди повертались. Дружинам хочу подякувати за те, що вони вас терплять, в тому числі і мене, як керівника обласної міліції. Хочу поздоровити пенсіонерів, які працювали і свій час життя і здоров'я своє віддавали роботі міліції. Дай Бог, щоб ще ні одне свято, ні один рік зустріли. Всього найкращого. Спасибі вам, Василю Івановичу, за участь у нашій програмі. Я вас також вітаю із професійним Дякую. Святом і вашій особі весь ваш великий колектив. Дякую. Я бажаю вам гарної зустрічі і різдвяно-новорічних свят, і головне, щоб ці свята були світлими і спокійними. А телеглядачам Дякую. Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» був начальник МВС України в Рівненській області Василь Лазутко. В студії працювала Світлана Сабанюк. До побачення.